розводимо, як то кажуть, маточний розчин, флоросолам, триботурон, ну і потім ще один буде гербіцид. Так що така історія. Поки вода набирається, то я собі помаленьку препарати розвожу, які треба тут розвести, деякі прямо в бак, ті, що рідина, ну а порошок тут бажано зробити тако. Розвести то саме краще, бо кинути порошок, то таке може в фільтр залізти. Та воно і так спрацює, ну. За правильно отак треба зробити, там як виходить. Всього, що показую, не вношу, тому що показував, але я бачу, смислу нема показувати, тому що є люди всякі, мені не шкода, зовсім не жалко, але є такі, знаєте, чудіки, що боїться гербіцид до фунгіцида додати, розказує, що не можна. То що, 100 раз їздити по тому полі треба мені чи що? Ну, я так само бачу різні канали, хлопці не раз показували, потім каже, дали годі. Раз показав, так само я приблизно як роблю, а далі, я думаю, хватить.